Я прийняв рішення йти служити ще в 2018 році, оскільки на той момент вже йшла війна. Коберіг у мене був, подарили діти нам, він мені допоміг. Найбільше сумую я за родиною, за двома донечками та дружиною. Ну і, звісно ж, за домівкою. Стосовно шкодувати, що я не лишився тут, а пішов туди, то якби я не шкодую, тому що якби, ну хто як не ми. Я прийняв рішення йти служити ще в 2018 році, оскільки на той момент вже йшла війна. Але після закінчення контракту я повернувся в цивільне життя. За півроку до повномасштабного вторгнення були догадки такі, що може це війна повномасштабна, але ну, до кінця цього все не вірив я. Ну, а коли ось почалась ця війна, повномасштабно. Для себе рішення прийняти одразу не зміг, оскільки у мене на той час була вагітна дружина. І я розумів, що якщо з мною щось станеться, що вона цього не переживе. Коли дружина мене вже народила і десь через півроку я прийняв вже рішення йти для себе служити. На це рішення мої рідні відреагували ну, бурхливо, тому що вони розуміли, що я тільки прийшов і знову туди повертаюся. Під Бахмутом. Ми брали участь у бойових діях на ЗУ-23-2, працювали по піхоті ворожій, Григорівка. Зараз ми знаходимося на напрямку Креміна. Так, якщо порівняти війну з 18-м роком, коли я служив на контракті, і порівняти війну, яка триває зараз, то вона дуже сильно відрізняється, тому що зараз тривають постійні обстріли, постійні штурми, масштабні втрати, що особового складу, що техніки, тому що в 18-му році такого не було, тому що була окопна війна і не були такі втрати. І не були та і не була, ну і не був такий здоровий фронт. Коберіг у мене був, подарили діти нам. Він мені допоміг. Була така ситуація, що облаштовували мої позиції, облаштовували. І в мене було дві незакінчені роботи. Виходить, я поки думав, і в мене якесь таке перечуття було, що. Ну, що не стоїть робити зараз бліндаж, як ну, колоди пилять, а лучше ту роботу доробити. І якраз проходить такий момент, що в те місце, де я должен був пиляти дерева, ну не дерева, а колоди на перекриття бліндажу, в те місце через півгодини одразу вже прилетів снаряд. Ну, я догадаю, що він мене оберіг. І якби в нього теж треба не тільки просто його носити, а треба в нього вірити. Забезпечення, якщо дивитися на масштаби війни, масштаби лінії зіткнення, точніше протяжність фронту, то забезпечення у нас доволі непогане. Ну, це я говорю за свій підрозділ, тобто у нас по забезпеченню все нормально. Тобто за другі підрозділи я не можу сказати. Дефіцит є в основному в техніці. Тобто по зброї, по снарядам у нас всього вистачає, а от техніки нам не вистачає. Стосовно забезпечення у нас грошового, то дуже добре. Задержок майже немає. Затримок майже немає. Зарплата у нас 20 тисяч, премія 30 тисяч і бойові 70 тисяч. Найбільше сумую я за родиною, за двома донечками та дружиною. Ну і, звісно ж, за домівкою. Стосовно шкодувати, що я не лишився тут, а пішов туди, то якби я не шкодую, тому що якби, ну хто як не ми.